Кожен бореться так, як може. Хтось на інформаційному фронті, хтось з автоматом в руках, хтось на волонтерському фронті, а хтось буквально з голими руками йде на ворога. От в Мелітополі ворога зустрічали не з квітами, ворога зустрічали з ненавистю, з люттю. Кремль продовжує переганяти туди свою військову техніку на територію України. Місцеві жителі зафіксували на відео бронепотяг окупантів, який рухався залізницею. Слава Україні! Слава Україні! Слава!